Як виділяються гроші з бюджету? Чи планує міський голова знову балотуватися? Чому немає укриття в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола? Ці та інші питання школярі озвучили під час екскурсії в Южненській міській раді. Зустріч представників шкільного самоврядування з управлінцями відбулася 22 травня. Під час екскурсії учнів ознайомили з управліннями виконавчого комітету та діяльністю органів місцевого самоврядування. Міський голова показав свій кабінет та зал, в який приймаються офіційні делегації з інших міст чи країн. Побували також учні в залі, де приймають ці важливі рішення для громади. Діти на деякий час зайняли місця депутатів. Як на мене, це дуже важливо, щоб ми розуміли, як працює міська рада, і в рамках демократії потрібний захід, як на мене. Мені здається, не всі змогли поставити питання, які їх цікавили, тому що ми швиденько ходили кабінетами. Проте ми встигли обійти все і дізналися навіть якісь інсайди, про які, мені здається, я не читала в новинах, деякі плани щодо розбудови міста, нових інвесторів тощо. Тому в цьому враження позитивні. Є різні враження, є як хороші, так і погані. Єдине, що погане було, це задуха, але я отримала відповіді на запитання, які я мала до мерії, і я вважаю, що такі має бути. Раніше я такі заклади ніколи не відвідував, але дуже приємно було побачити, як це відбувається, і дуже цікаво. Мені сподобалось. Скажімо так, я радий, що я передав прохання міському голові з приводу того, щоб тому що я і особисто всі дев'ятикласники першого ліцею дуже хочуть повернути нам можливість набирати 10 класи, і ми б хотіли вчитися у своїй рідній школі. Я радий, що я передав це прохання до міського голови. Я його бачив тільки в новинах, але мені сподобалося. Це дуже красиве приміщення. Я дізнався дуже багато про, скажімо так, весь механізм державного управління. Такі заходи потрібні, щоб знати більш багато про свою державу і розуміти, як це все працює. Чи бачите себе в майбутньому в органах місцевого самоврядування? Важко уявити, але чому б ні? Я ніколи до цього не була у нашій міській раді, тому що не було нагоди, а так це дуже класний експіріенс, щоб побувати у міській раді, побачити, як все працює внутрі, побачити, як працюють наші депутати, що вони роблять, чим кожен з них займається. Це цікаво. Мені більш сподобалося наша, як розповідали про економічний так, склад нашого міста, розповідали, де знаходяться гроші у громаді. Це для мене було найцікавіше. Під час екскурсії діти побували у всіх управліннях та ЦНАПі. Зустріч школярів та управлінців відбулася в межах ініціативи «Партнерство відкритий уряд» та проєкту «Бюджетна партисипація від А до Я», в якому бере участь Южненська громада. Ми б заводили їх в кожне своє управління, представляли наших спеціалістів, начальників відділів, потім намагалися, щоб це було коротко, розповісти, як ми працюємо і які повноваження ми виконуємо. Тому мені здається, що це цікаво було для дітей, бо ми зібрали шкільне самоврядування, вони шкільні парламенти, бо вони такі органи самоуправління у себе в школах, і вони вже розуміються про це, про що ми з ними розмовляємо, які, в принципі, чим ми займаємося. Вирішили спробувати оцей такий, поки що зробити екскурсію, можливо, ця екскурсія ще більше надихне цих дітей розбиратися в процесах бюджетних, як працює місцеве самоврядування. Можливо, вони назбирають ще купу питань і там до якоїсь дати або до якоїсь події, там Дня міста. Можливо, ця зустріч буде саме в форматі кава з мером або чай з мером. Але надихнулися ми саме. Знову нас постійно підштовхує наша говерла, яка такий наш око, яке все бачить, наші всі процеси, як ми комунікуємо з громадою, як у нас відбувається, що з дітьми, що з молоддю, що з вразливими категоріями. Тобто все це саме все ж таки від проєкту «Говерла». Ну і в рамках вже відкритий уряд, воно все співпало, тому така подія відбулася. Ми задоволені, ми надихнулися самі, всі отримали позитив. Така екскурсія в міській раді відбулася вперше з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Розширену версію інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».